У революційному відкритті космічний апарат NASA Voyager перетнув межі сонячної системи, щоб виявити дивовижне і загадкове явище – вогняну високотемпературну стіну, розташовану за межами зовнішніх кордонів нашого космічного оточення. Це явище, описуване як стіна вогню, було зафіксовано в прикордонній зоні, відомій як геліопауза, і знаменує собою перехід від області, де домінує вплив Сонця, до міжзоряного простору. Але що собою являється область і що саме виявили вояджери? Давайте розбиратись. Ще в 1977 році, в епоху, коли обчислювальні потужності були мізерні за сучасними мірками, а космічні технології лише робили перші впевнені кроки за межі Землі, НАСА відправила в довгу, майже неймовірну подорож, два скромні на вигляд зонди – Voyager 1 і Voyager 2. Їхня місія спочатку полягала в дослідженні зовнішніх планет-гігантів, але справжня мета лежала набагато далі – досягти самого краю сонячної системи та прорватися в незвідану міжзоряну порожнечу. І ось, через десятиліття наполегливого польоту, живлячись крихітними радіоізотопними термоелектричними генераторами, керованими командою із Землі, що долає бар'єр часу, ці апарати-ветерани здійснили революційне відкриття. Вони натрапили на дивовижну і несподівану перешкоду, гігантську невидиму для ока, але вогненну за своєю природою стіну екстремально високих температур. Цей кордон, відомий як геліопауза, являє собою набагато складніше і динамічніше утворення, ніж просто лінію на карті космосу. Вона є драматичним фронтом зіткнення двох могутніх сил. З одного боку, постійно дуючий сонячний вітер, потік заряджених частинок, переважно протонів і електронів, що витікає із Сонця в усіх напрямках зі швидкістю в сотні кілометрів за секунду. Цей вітер формує навколо нашої зоряної системи величезну захисну бульбашку – геліосферу. Уявіть собі мильну бульбашку у потоці річки, тільки в космічному масштабі. Сонячний вітер надуває цю бульбашку, відштовхуючи навколишнє міжзоряне середовище – розріджений газ, пил і космічні промені, що заповнюють простір між зорями в нашій галактиці. Геліосфера простягається неймовірно далеко. Її носова частина у напрямку руху Сонця через галактику розташована на відстані приблизно втричі більшій, ніж орбіта Плутона. А хвіст тягнеться ще далі. Геліопауза – це та сама критична поверхня, де тиск стрімко слабнучого сонячного вітру остаточно врівноважується з тиском міжзоряного середовища. Це не статична стіна, а турбулентна зона переходу, де відбувається інтенсивна взаємодія. Саме тут, на цьому рубежі, вояджери і зробили своє відкриття. Прилади, такі як детектор плазми та датчик космічних променів, зафіксували зміну напрямку частинок, складу середовища і колосальний стрибок температури. Показники підскочили до приголомшливих величин – до 50 тисяч градусів Цельсія. Цей феномен і отримав метафоричну назву – вогняна стіна або стіна плазми, а може навіть купол. У будь-якому разі виникає закономірне запитання – як може існувати така екстремальна температура у космічному вакуумі? І чому зонди, зроблені з металу та електроніки, не розплавились миттєво, як сир у мікрохвильовці? Насправді, ключ криється в розумінні самої природи температури у космосі. Температура тут – це насамперед міра середньої кінетичної енергії, тобто швидкості руху частинок, а не тепло у звичайному для нас сенсі, як від вогню чи обігрівача. Щільність речовини там у трильйони разів менша, ніж в атмосфері біля поверхні Землі. Тому, попри феноменальну високу температуру, тобто швидкість окремих частинок, загальна кількість теплової енергії, яку вони можуть передати корпусу космічного апарата при рідкісних зіткненнях, украй мала. Це все одно, що потрапити під рідкісні краплі води, які летять з величезною швидкістю. Ви відчуєте удар, але не зваритесь у жахливих муках. Конструкція вояджерів враховувала екстремальні умови космосу, включаючи вакуум і перепади температур. А розрідженість середовища у геліопаузі стала їхнім порятунком від миттєвого руйнування. Цей температурний стрибок є прямим наслідком формування так званої ударної хвилі, або, за останніми даними, радше проникної ударної хвилі.
Коли надзвуковий сонячний вітер стикається з міжзоряним середовищем, він різко сповільнюється, подібно до того, як повітря перед надзвуковим літаком утворює ударну хвилю. При цьому кінетична енергія вітру перетворюється на теплову енергію частинок, розігріваючи їх до десятків тисяч градусів. Ця складна взаємодія створює зону інтенсивної турбулентності та високоякісних частинок. Але відкриття вояджерів на цьому не закінчились. Перетинаючи геліопаузу, вони несли з собою не лише детектор частинок, але й надчутливі магнітометри. І ось тут дослідників чекав ще один сюрприз. Очікувалось, що при переході з геліосфери в міжзоряне середовище орієнтація магнітного поля різко зміниться, оскільки поле Сонця повинно поступатись місцем галактичному магнітному полю. Однак дані спочатку Voyager 1, а потім і Voyager 2 показали зовсім інше. Виявилось, що магнітне поле відразу за геліопаузою зберігає напрямок, дуже близький до напрямку магнітного поля всередині геліосфери. Це було несподівано вирівнювання. Спочатку, з даними одного зонду Voyager 1, залишилася невизначеність. Чи це локальна аномалія, чи загальна закономірність? Але ідентичні вимірювання Voyager 2, який перетнув геліопаузу зовсім в іншій точці простору, на десятки астрономічних одиниць південніше, підтвердили цей дивовижний факт. Магнітне поле міжзоряного середовища поблизу геліопаузи виявилось орієнтованим у напрямку сонячного магнітного поля. Це відкриття вимагало перегляду теорії щодо структури магнітних полів на межі сонячної системи та їх взаємодії, вказуючи на більш складну і, можливо, масштабнішу організацію міжзоряного магнітного поля в нашому локальному галактичному оточенні. І тепер значення місії вояджерів виходить далеко за межі простого встановлення факту існування геліопаузи та вимірювання її параметрів. Вони надали єдині прямі вимірювання умов у цій віддаленій і важкодоступній області. Кожен біт даних, що передається на Землю з відстані, де радіосигнал іде більше 20 годин, є безцінним. Ці дані радикально змінили наше розуміння структури і динаміки геліосфери, нашого космічного кокона, з паучками всередині. Геліосфера виконує життєво важливу роль. Вона значною мірою відхиляє галактичні космічні промені, частинки надвисоких енергій, які можуть бути небезпечними як для космічної техніки, так і потенційно для життя. Вивчення того, як цей щит взаємодіє з міжзоряним середовищем, як формується і де саме проходять його межі, має величезне значення для астрофізики та геліофізики. Як виявилось, дивовижна стіна вогню – це яскраве свідчення могутніх процесів, що відбуваються на межі двох космічних середовищ. Як енергія Сонця перетворюється та розсіюється на самому краю його впливу. А несподіване вирівнювання магнітних полів відкриває нову главу у вивченні магнітної структури локального міжзоряного простору, що оточує нашу сонячну систему. І ось, майже через півстоліття після запуску, ці маленькі посланці Землі продовжують працювати, передаючи унікальні дані з міжзоряного простору, куди досі не наважився проникнути жоден інший створений людиною об'єкт. Відкриття вогняної стіни та магнітних сюрпризів на геліопаузі – це не фінальна крапка, а потужний імпульс до майбутніх досліджень, таких як місія NASA і MAP, яка буде цілеспрямовано вивчати ці прикордонні процеси з ближчої відстані, спираючись на спадок вояджерів. Насправді, ця місія – одна з найцікавіших і найамбітніших програм NASA. Її запуск запланований на найближчі роки. Попри те, що апарат знаходитиметься значно ближче до Землі, ніж зонди Voyager, його мета безпосередньо пов'язана з розумінням того, як наша сонячна система взаємодіє з рештою космосу. Ця місія спостерігатиме за межею геліосфери, областю, де сонячний вітер стикається з міжзоряною речовиною. Саме там починається зовнішній космос у повному сенсі цього слова. І MAP працюватиме в точці Лаграджа L1, приблизно за 1,5 мільйона кілометра від Землі на прямій лінії між нашою планетою та Сонцем. Це дозволить йому безперервно спостерігати за сонячним вітром і іншими потоками частинок без перешкод з боку магнітного поля Землі.
на відміну від вояджерів, які літали прямо від Сонця, і МАП вестиме спостереження зі стабільної позиції, збираючи дані за допомогою складної системи датчиків і спектрометрів. Головне завдання місії – скласти детальну карту взаємодії сонячного вітру з міжзоряним середовищем. Для цього апарат вимірюватиме потоки енергетично заряджених частинок, так званих енергетично-нейтральних атомів. Ці атоми народжуються у прикордонній зоні між сонячною та міжзоряною середовищами і несуть у собі інформацію про те, як формуються та змінюються межі геліосфери. По суті, ІМАП стане чимось на кшталт космічного рентгена, який створюватиме тривимірну модель захисного пухиря, що оточує сонячну систему. Крім того, місія допоможе зрозуміти, як у космосі прискорюються частинки. Це має значення не лише для фундаментальної науки, а й для практичної безпеки майбутніх пілотованих місій. Сподіваємося, вони таки будуть. Адже високоенергетичні частинки космічного походження можуть бути смертельно небезпечними як для мандрівника, так і для самих космічних кораблів. Попри відносно близьке розташування, ІМАП працюватиме в умовах підвищеної радіації та нестабільного космічного середовища. Тому апарат уже обладнано потужною електронікою із захистом від радіації та пасивною системою терморегуляції. Він не відчуватиме екстремальних температур на кшталт 50 тисяч градусів Цельсія, як у короні Сонця, але все одно повинен витримувати перепади між нагрітою сонячною стороною і холодною тінню, як це робили інші зонди до нього. Таким чином, ІМАП є спадкоємцем вояджерів, їхнім внуком. Він слухатиме кордон нашої зоряної системи, збиратиме дані, які раніше вдавалося отримати лише опосередковано, і подарує людству карту того рубежу, за яким починається той самий глибокий космос. Місія об'єднує передові технології, фундаментальну науку і стратегічну важливість для майбутнього освоєння далеких рубежів сонячної системи. Ну а поки що, з кожним сигналом, який приймають антени Deep Space Network, він віддалених вояджерів, людство отримає шанс зазирнути у далеку і незвідану частину космосу. Ці посланці 70-х років минулого століття, які подолали мільярди кілометрів, продовжують приносити знання, що змінюють уявлення про наше місце у Всесвіті просто зараз. І перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на канал та писати коментарі. Ваша думка дуже важлива. І будемо вдячні за фінансову підтримку каналу. Посилання під цим відео. Дякую.